щоб ви зрозуміли, що ми стоїмо на засадах допомоги, підтримки і завжди допомоги підприємцям, нашим виховавцям. Тому я звертаюся до всіх підприємців, до всіх фізичних осіб, які постраждали від дій цього громадянина України. Для того, щоб вони звернулися в наші правоохоронні органи, в обласну прокуратуру. По всіх нюансах ви можете звертатися до керівника Служби управління безпеки Миколаївської області Пасіка Юрія Івановича. Від себе можу додати тільки те, що, на жаль, як би я не хотів цього говорити, мені прикро, але, на жаль, Тимур Глушко є депутатом Первомайської міської ради від Батьківщини, керівником районного осередку партії Батьківщини та керівником обласної організації «Батьківщина молода». Так само він на сьогоднішній день є діючою довіреною особою кандидата в президенти Юлії Володимирівни Тимошенко. Тому я певен, що маємо на сьогоднішній день те, що маємо. Всі нюанси, всі там більш розгорнуту, більш тримачну інформацію до Служби безпеки України. До мене питань нема.